Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Черниці ТВ черговий випуск програми «Тиждень по скриптам» і я, її ведучий Святослав Вишинський. Будемо говорити про головні події останнього тижня. Суб'єктивно, критично та впереджено. Вибори міського голови в Чернівцях не відбудуться. Принаймні, до запланованого у четвер голосування з цього питання депутати Верховної Ради так і не дійшли. У війні між опозицією і партією влади парламентські стіни перетворились на суцільне поле битви, в якому інтереси маленького міста розмінюються так само легко, як маленькі гарнізони чи мажоритарні округи на виборах. На мутну ситуацію в столиці спробували відреагувати в Чернівцях, скликавши 5 квітня на центральній площі акцію «Не допустимо ГКЧП-2 в Україні». «Нема виборів, то йдіть геть, не віддамо їм Україну». Такими написами зустрічали перехожих 42 учасники акції, з яких десяток – місцеві депутати й журналісти. А пересічним чернівчанам, треба сказати, було глибоко пофіг. Навіть я не прийшов. Тож недаремно блогери, які тільки звикли зубоскалити перед камерою або монітором, уже розвели в інтернеті чергову дискусію про громадянську імпотенцію опозиції. Все це тільки підтвердило сумні висновки круглого столу «Чернівці без міського голови. Міфи та реальність», проведеному у веселий день 1 квітня у Чернівецькому університеті. Поважні учасники засідання навіть не намагалися прикрасити цинічну правду про те, що чернівчанам немає ніякого діла до виборів власного міського голови, а більшість мешканців навіть не в курсі того, що легітимного мера немає. Публічні акції демонструють, що на вулиці ми вийдемо тільки за гроші, а це значить, що місто Бариг ляже під першого зустрічного олігарха. А хто буде ставленником? Об'єднана опозиція вже майже затвердила єдиним кандидатом Олексія Каспрука від «Фронту змін», який навіть устиг дати прес-конференцію з цього приводу. Його, милістю Божою, Олексія Павловича, благословили на мерський престол самі Арсеній Петрович зі Стольного Граду. А це вже майже перемога. Або не зовсім. Карти на виборах дивно поплутані. Досі не зрозуміло, чи буде балотуватись старий новий Микола Федорук. Пригадуєте, коли Віталій Михайлішин намагався потрапити до Верховної Ради, йому часто дорікали, як швидко молодий політик готовий проміняти рідне місто на депутатський мандат. Проте, схоже, опасна столична трясіна першим засмоктала самого Федорука. Але й участь Віталія Михайлішина теж під знаком питання. Неясно, чи готовий він висувати власну кандидатуру на посаду міського голови в разі проведення позачергових виборів. Ба більше, на згаданому круглому столі від представників партії «Рідне місто», яку пов'язують з діяльністю газового олігарха Дмитра Фірташа, вперше прозвучала думка про те, що кандидатом на посаду мера Чернівців може стати новообраний депутат обласної ради Андрій Білогорка. Полкий привіт спальним районам. Але на цьому історія не завершується. До гучного скандалу готується Чернівецька Свобода. Керівник її фракції в обласній раді Назар Горук заявив, що на нього тиснуть, і склав повноваження керівника міської партійної організації. За словами політика, керівництво заборонило йому давати будь-які офіційні коментарі від імені ВО «Свобода», а кандидатура Назара Горка розглядається тепер двома опозиційними силами як перша на виліт. Але якщо Горка підуть зі «Свободи», на сцені з'явиться незалежний кандидат, який безсумнівно позбавить багатьох ілюзій про легку перемогу. Однак подалі від політики і ближче до чернівчан. У нашому місті стало нормою ремонтувати одне і враз псувати інше. 1 квітня на вулиці Краматорській під час прочистки водоперепускної труби ремонтна бригада «Міск Шепут» пошкодила газопровід, залишивши без газу 250 будинків у районі Цецина. Все в кращих українських традиціях. З такими спеціалістами тепер тільки паводок зустрічати. Переносити Калинівський ринок на вулицю Коломийську, як запевнив його гендиректор, не планують. А це значить, що підприємцям, як і 2008 року, доведеться зустрічати повінь самотужки. При тому, що рівень Дністра і притоків Прута останніми днями досягнув критичної точки, покладатись на звичне українське обійдеться більш ніж наївно. Шановні підприємці, складайте жабки, здавайте валюту. Страна нуждається в ній, а вам вона совершенно ні к чому. До речі, про валюту. Спеціально для лікарів, учителів і пенсіонерів заступники Михайла Папієва цього тижня прозвітували про майно і доходи. Так от, перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації Георгій Галець у 2012 році заробив 248 тисяч гривень. У його власності земельна ділянка площею 800 квадратних метрів, дві квартири, автомобіль Suzuki і якихось 100 тисяч гривень на банківських рахунках.
брал, но брал нашими, советскими. Прямо скажем, все вори в домоуправлении, но валюти я не брав. Між іншим, це той самий Галець, який ініціював реорганізацію чернівецьких книгарень та звільнення директора букіністу Марини Лібанової. 5 квітня Чернівецький апеляційний суд відхилив її скаргу, і одна з найяскравіших постатей культурного життя міста офіційно стала безробітною. Як сказав класик, предупреждаю вас, что и с вами случится что-нибудь в этом роде, если только не хуже, ежели вы не сдадите валюту.